Це не поодинокий випадок, коли у Дніпрі ігнорують карантин вихідного дня. Кафе та ресторани там сьогодні відчинені. Ресторатори тільки віджартовуються, мовляв, бажання клієнта для них закон. Тому замків на двері не чіпляли. Наша Олена Мандалюк вирушила в рейд містом та ретельно перевірила, як дотримуються вказівок уряду місцеві підприємці, і картина невтішна. Другий день поспіль Україна б'є антирекорди. Виявляють більше 16 тисяч хворих. Здавалося б, карантин вихідного дня мав би стримати ріст захворюваності. Однак обмеження поки не стримує ані цифри, ані підприємців. Кав'ярні, піцерії та суші-бари у Дніпрі сьогодні працюють, але тільки на винос. Сидіти в залі не можна, тільки на винос з собою можна взяти. А от де раді відвідувачам, так це в кафе та ресторанах. Вони ігнорують карантин вихідного дня, кажуть, бажання клієнта для них – закон. Вчора була чорна п'ятниця, де було мільйон людей, де в мосту невозможно було пройти, де було столпотворення людей, і якби ніякої дистанції ніхто не придержувався. Я не розумію, чому не можемо сидіти в заведенні, де є розстояння, як мінімум, між столами, де соблюдаються санітарні норми. Однак за порушення карантинних правил на власника ресторану поліція склала адміністративний протокол. Відповідальності не уникнути й дитячому центру. У вихідні він продовжує працювати, та поліцію всередину не пускають. Немає вправі ламати двері та заходити. Даний факт зафіксовано на бодікамеру. Зареєструємо зараз матеріал, подальшому привлечемо до адміністративної їх. А от спортом у вихідні в Дніпрі можна займатися лише вдома. Спортивні зали дотримуються карантину вихідного дня. А ще... Зробити зачіску, мейкап чи будь-які б'юті-процедури дніпрянам не вдасться. Салони краси таки зачинені. Із несумлінними підприємцями поліція активно бореться. Штрафи сягають 34 тисяч гривень. Складено працівник поліцейськими головного управління майже 600 протоколів за порушення карантину. Так. Постанов про... Перебування фізичних осіб у масках, там, у громадських будівлях, спорудах значно менше, там, близько 50, але ми працюємо в цьому напрямку. Карантин вихідного дня триватиме до 30 листопада. Олена Мандрюк, Іван Біленко, подробиці, телеканал «Інтер», Дніпро.